Доброго ранку, це Світлана із Вокщек. Доброго ранку, смачного сніданку, це Кристина із Шатам. Здається, за останній тиждень було дуже-дуже важко знайти хороші новини із продовженням цих безсонних ночей і масованих обстрілів, але нам все одно вдалося знайти позитив навіть у найтемніші дні і найтемніші ночі. Тому, Крістіно, розпочинай, що найпозитивнішого вразило тебе за останній тиждень? Друзі, дивіться, кожного тижня, коли я йду на запис до вас подкасту, я у своїх колег питаю, яка у вас найулюбленіша позитивна новина? Вони щось відповідають, це не завжди мене влаштовує, бо іноді новини, які їх порадували, це дуже жорстокі новини, ми не можемо про них розказувати. Ні, ну чекай, минулого тижня і позаминулого нас це не зупиняло. І там ще буває гірше. Окей. То на цьому тижні я спиталась у колег, і вони дали мені таку відповідь, що нас радує кожен раз, коли десь забороняють УПЦ МП. Тому в мене для вас є отака новина, що на цьому тижні на Закарпатті заборонили діяльність УПЦ МП. І в додаток до неї хочу нагадати, що вже Чернівецька обласна рада офіційно заборонила діяльність УПЦ МП. І на позаминулому тижні на Хмельниччині вона ще не цілком переходить, лише громадами. Але дві релігійні громади УПЦ МП перейшли до ПЦУ. Тож, потроху працюємо. Мене, якщо говорити саме про жорстокі новини, і все-таки ми не можемо не додавати цю нотку у наші подкасти, але радує масований наліт дронів на Москву і продовження бойових дій у Білгороді. Росія нарешті почала відчувати хоча б трохи те саме, що переживаємо ми, це солодкий смак помсти, і сподіваюся, що росіяни і далі будуть сильно страждати від усього цього. Дивовижно, як це вони вирішили через півтора року війни, впали в настільки амок, що почали бомбити себе. Ну, Бог із ними, нехай працюють. Тим часом Україна може стати ще більш захищеною, насправді, від російських атак з повітря. Зокрема, Україна отримує нові системи протиповітряної оборони «Айріс-Т», вже підписані додаткові контракти на постачання. І при цьому Німеччина ще і передає нам додаткові боєприпаси до танків «Леопард-1». От, ти бачиш, а всі казали, що ми дарма тиснемо на Шольца у Твіттері. Спрацювало. Нарешті і Німеччина почала активніше надавати нам зброю. Але і це ще не все. Євродепутати схвалили законопроект щодо збільшення виробництва боєприпасів для України. Тож партнери продовжують нас підтримувати. Подібні новини з'являються щотижня. Чудово, ми стаємо все більше і більше захищеними, і ми це бачимо по тому, що так, на нас все ще в Києві сиплються шматки ракет російських, але не ракети ціляком, і це вже набагато краще. Дякуємо всім нашим партнерам і хлопцям з ППО, які майстерно оволоділи кожним інструментом, який нам надали наші партнери. До речі, бачила аналітику від Forbes Україна, що на початку повномасштабного вторгнення ефективність української ППО була на рівні 20-30%, але останніми місяцями вона тримається на рівні 90%. Тобто, безумовно, зростання ефективності є, це і про надану західну допомогу, і про удосконалення навичок нашої армії. Чули від свого друга чудовезну історію про те, що коли він був малий, в нього у дворі був хлопець, якого кликали завжди, коли футбольний м'яч застрягав на дереві. Він брав буцу і буцею збивав того м'яча. Тепер він працює в ППО. Ой, служить. Тепер він служить в ППО. Щодо новин на інших фронтах, що цікавого ти спостерігала за останній тиждень? Дуже така щемка новина, яка заставляє вірити в майбутнє. Україна вперше в історії очолила Єврокомісію Всесвітньої туристичної організації ООН. Це означає, що ми впродовж 2 років будемо головувати в цій організації і зможемо повністю увійти у світову систему туристично. Звичайно, наразі взагалі дуже багато новин з окупованих територій, із прифронтових територій, змушують мене дуже сильно сумувати. Проте це рішення світової спільноти дає нам надію, що після війни ми зможемо відновитися, до нас знову будуть їздити туристи дуже багато, до нас приїздитимуть зірки не просто, аби нас підтримати, а відпочити, щось познімати, і все налагодиться.
І, до речі, щодо подорожей, то «Укрзалізниця» продовжує отримувати також підтримку від зарубіжних партнерів. Зокрема, Європейський інвестбанк надав понад 6 мільйонів євро гранту «Укрзалізниці», що має допомогти покрити найнагальніші потреби залізничної компанії. Залізничники показали себе неймовірними професіоналами під час повномасштабного вторгнення. Ми їм дуже вдячні за це. Сподіваємося, що вся ця світова підтримка піде їм на користь. А наразі «Укрзалізниця» разом із Мінцифрою до кінця 2023 року планують обладнати 16 потягів «Інтерсіті Плюс» терміналами «Старлінк». Наразі Україну вже курсує тестовий поїзд класу «Інтерсіті Плюс» із кількома десятками терміналів «Старлінк». Поїзд їздить різними маршрутами, щоб забезпечити максимально повне випробування. Ну, нарешті, можливо, зникне оця історія, коли ти їдеш з Києва у Львів і просто випадаєш з життя на 3 години десь посередині між ними. Да, Ілон Маск, звісно, в Твіттері, ну, як би це пом'якше сказати, постить всяке лайно інколи. Але старлінки дійсно дуже допомагають і нашій армії, і допомагали українцям залишатися на зв'язку під час блекаутів, а тепер ще й посилять інтернет на наших залізницях. А як щодо новин на, наприклад, культурному фронті або на спортивному? І тут у нас є класні перемоги, бо вперше за 11 років Україна перемогла на чемпіонаті Європи з веслування. А щодо культури, то я сьогодні побачила, що якраз почався «Докудейс». Тож, хто має можливість прийти на покази, відкрити собі програму, подивіться, який фільм вам впадає в очі, обов'язково сходіть, подивіться, бо наше кіно цього року себе чудово зарекомендувало і «Помфіром», і «Люксембургом», і іншими стрічками. Тож, маємо триматися в тій же колі. Відкривайте інтернет, трошки відкладіть сніданок, відкривайте інтернет, давайте шукати, що подивитися. А ми собі так бачимо, що скоро можна буде ще більше подивитися. Бо фільм «UA» починає роботу над лінійкою фільмів жахів із українським міфологічним бекграундом. Перший проєкт буде про конотопську відьму під час російсько-української війни. Сценариста проєкту надихнула реальна історія конотопчанки, яка прокльонами зустріла російських окупантів у рідному місті. Боже, це фантастично. Я обожнюю фільми жахів. І подивитися українські фільми жахів суто по українській міфології і ще й у перетині з тим, що відбувалося під час повномасштабного вторгнення, це буде надзвичайно. Дуже чекатиму цю стрічку. Я чекатиму драмеді про жінку, яка банкою помідорів збила дрон. І це досі, це реальна історія була. Боже, а росіяни досі починають насміхатися з цього, коли летять дрони, кажуть, мовляв, українці, діставайте свої банки із помідорами і огірками. Вони не вірять, що це може статися насправді. Ну, звісно, бо в Білгороді ніхто навіть не намагається захищатися, всі просто тікають, на чому можливо, тому їм абсолютно неможливо собі уявити, як ми вистоюємо всі ці атаки. Слухайте, ну я ж маю рубрику «Що там у Новінського?», вона знову з нами. Але, ви знаєте, мета-всесвіт, як у Марвелів, Новінського, він розширюється. Сьогодні у нас сіквел. Є такий собі персонаж, митрополіт УПЦ МП Лонгін, на псевдожар. Я не знаю, як це там в них розподіляється, звідки вони беруть свої псевдо, але в нього псевдожар. Це дуже добрий дружечок-пиріжечок пана Новинського і пана Юрія Бойка. То саме цей персонажець отримав на днях підозру по 161 статті розпалювання релігійної ворожнечі і предстане перед судом. Тож мета всесвіт пана Вадима Новинського з кожним днем все більше і більше схлопується. Тож, бажаємо вам залишатися сильними і добре відпочити на вихідних. З вами була Світлана із Вокщек. І Кристина із Шотам. Бажаємо вам гарно спати цими ночами. Бережіть себе.